Пане Добиновано, вас раді вітати на першому поєдинку сьогоднішнього ігрового дня в рамках мастера IT-ліги SoftServe проти Agilivay. Звичні кольори команди Володимира Лаби, фіолет. Нижня частина майданчика поки що займає Ярослав Гук. Удар по воротам них матчів – це щось надзвичайно неймовірне для Романовича та його однокласника. Вже тоді, коли повернеться до обойми команди, тут порушення правил, можливо, десь і жовту картку буде продемонстровано Данило. Іван Вишиваний дістає з кишені попередження. Мащенко ще сьогодні не появлявся на майданчику. І те ж саме стосується Залецького. Зараз пробиває у ближній кут свій. Це вихід полуліха, контроль м'яча через скибу. Скиба знайшов Синишина, знову крутять голову. Ну, такі хлопці мають показувати себе якомога ефективніше. З жовтою карткою Іван Стасів зупиняє супер. Таким задоволенням раді розпочати перегляд другого тайму стартового матчу сьогоднішнього ігрового дня серед дивізіону. Ну і там уже боролися за свої перемоги. Простріл вже найближчим часом. Авена гратиме з Техван. Це буде друга гра. Зараз після цієї атаки простріл непогано. Гавришки. Ось почали тільки ми змінювати часткову тему, як команди активізувалися. І це дуже і дуже приємно. Удар у дальній кут немає. Атака 3-1. Гравці Agilivay рухаються на чужу половину поля. Треба ставити крапку. Скиба. Удару не. І дуже незграбно розіграли цю перевагу. 3-1. Зараз Данилович набирає швидкість. Данилович! Вихід під гострим кутом пробив. Поряд з лавою запасник. І Авенга теж не квапиться. Авенга вже би мала йти перевдягати. Це гол! 1-0! Данилович! Це ж таки переграє. Ну була! Більша кількість небезпечна. Андрій Данильченко! З фолом відбирають м'яч. Жовта картка. Василю Будаку потрібно вибачитися, все ж витримати цю паузу. Рухається всередину Копак. Данилович, ще один вистріл з центральної. Знову не судилося. Відбір від Дмитра Гука. Він пройшов, протаранив і Копака Довженко! Удар по це. Дуже таранно діють представники у філатових футболках. Знову Довженко пробиває у дальній кут. Сейв на передачу. Проходить, багато боротьби, помилка, це фол на жовту картку і буде вилучення, друга жовта. Зараз спілкується Володимир Лаба, для чого потрібно було тримати. Показати. Совсервей ту свої зуби пробиває. О, Григорчук помиляється, дуже прикро, скиба, пусті ворота, як же ж не влучає Юрій. Ми вам бажаємо яскравого продовження сьогоднішніх наступних поєдинків. Зокрема, Техван і Авенга уже через декілька хвилин.